Зухвалий напад на інкасаторський автомобіль стався минулої ночі неподалік села Бродщина Кобиляцького району. І інкасатори, і працівники міліції, які знаходилися всередині цього автомобіля, намагалися дати відсіч злочинцям і відірватися від переслідування, рухаючись у бік Дніпропетровська. Але транспортний засіб був вражений кількома пострілами з гранатомета і виведений з ладу. Чотири особи, які знаходилися в автомобілі, загинули. Тіла вбитих правоохоронців та транспортний засіб міліція виявила у Дніпропетровській області. Наразі над розкриттям злочину працюють слідчо-оперативні групи двох областей. Міліція звертається до всіх водіїв, які у період з 23 години 29 жовтня до першої ночі 30 жовтня рухалися автодорогою Решетилівка-Царичанка-Дніпропетровськ з проханням надати свої відеореєстратори у разі їх наявності для ідентифікації злочинців або поділитися інформацією, яка б допомогла прискорити розкриття цього зухвалого злочину. Всю інформацію правоохоронці просять надавати за телефонами, які ви бачите на своїх екранах.